наказувати і жодним чином не припускати. І явища забезпечення металургійних підприємств сировиною, постачання їх продукції і забезпечення наших ТЕЦ енергетичним вугіллям. Ми маємо абсолютно чітко провести цю межу. Я думаю, що і на рівні Кабінету міністрів додатковим врегулюванням, а можливо і на законодавчому рівні ми до цього готові. Друге, це питання, яке сьогодні обговорюється, воно має як мінімум три виміри. Перший вимір енергетичний, який абсолютно чітко сьогодні пролунав. Ті, хто виступають за цю антидержавницьку блокаду залізниці, за що вони виступають? Щоб купувати не українське вугілля, а купувати африканське, австралійське чи навіть російське вугілля? Чи це в інтересах України? Абсолютно ні. Другий вимір – економічний. І я дуже вдячний, що сьогодні керівники найбільших підприємств його так гостро поставили. Бо суспільство просто не розуміє наслідків того, що сьогодні відбувається. Бо якщо взяти ризики втрати 3 мільярдів доларів валютної виручки, ризики втрати майже 4 мільярдів гривень в бюджеті податкових надходжень, і ризики того, що кілька десятків тисяч людей залишаться без роботи, кілька десятків тисяч українців. Що це означає? Це означає, що гривня буде така, що, вибачте, я не буду навіть називати. Це означає просто країну затягнути в прірву бідності і хаосу. Чи це в інтересах України? Безумовно, ні. Тому цей сценарій є абсолютно неприпустимим. Третій вимір – соціальний. Коли ми кажемо про перетин лінії розмежування енергетичним вугіллям і про забезпечення сировиною підприємств, ми кажемо про українські підприємства, які є платниками податків в український бюджет, і про українських громадян. Тому якщо ми хочемо сьогодні робити якісь абсолютно необґрунтовані, непродумані кроки, які вдарять по українцям, питання – це призведе до соціальної стабілізації? І на Донбасі, і в усіх регіонах України. Не думаю, це приведе навпаки до соціальної дестабілізації. Таким чином, та блокада залізниці, яка відбувається, вона, по суті, призводить до таких наслідків, як ставить під загрозу енергетичну безпеку країни і ставить під загрозу питання, чи ми з вами матимемо світло і тепло в наших оселях. Друге питання, вона фундаментально послаблює економіку нашої країни і вимушує владу йти знову, вибачте, з простягнутою рукою за МВФ. Цього хочуть блокувальники. Я думаю, що це проти національних економічних інтересів України. І третє, нам треба створювати осередки соціальної стабільності і рухатись вперед в цьому напрямі, а не рубати сук, на якому сьогодні знаходиться українська промисловість і все українське суспільство. Тому треба це питання дуже швидко врегульовувати, Володимир Борисович, і на рівні Кабміну, і ми готові в парламенті включитися там, де потрібно, для того, щоб розмежувати ганебне явище контрабанди і посилити за нього відповідальність, і забезпечити, і захистити критичні ці товарні матеріальні потоки, на яких тримається сьогодні економіка України дуже в значній степені. Дякую. Дякую.